вода, добро і зло, червоне та синє – все це переплилося у творчих роботах мистця Романа Опалинського. Привіт, мої любі, це рубрика «Крізь рожеві окуляри». Після певної творчої паузи знову перед посіновувачами прекрасного гостинно відкрила двері галерея «Львів-Арт» виставкою заслуженого художника України Романа Опалинського, котрий на даному етапі бачить життя у червоній та синій кольоровій гамі. Червоне – це тепло, добро, щось небесне, світле. Синій – це вже більш холодне, це якби вогонь і вода. На таких відношеннях добра і зла, холодного і гарячого побудований весь світ. Це стосунки червоного і холодного, теплого і гарячого проходить все життя. Я так старався такі різні сцени житейські, легенди, історії, біблійні, фольклорні зобразити на своїх дошках. Над виставкою мистець працював близько півроку. Це роботи, виконані на дереві в техніці левкасу. Він використовує різноманітні поєднання, експериментальні, тобто не бачить той левкас, як в традиційному іконописі, а додає різноманітні якісь технічні можливості живопису, додає використання золоту чи срібла. І плюс рельєф. Я думаю, що це надзвичайно збагачує його картини і додає їм якогось такого особливого звучання. Далі застосовую техніку левкасу, тільки деякі такі хитрості технічні використав, про які не бажав би розповсюджуватися. Це вже такий секрет майстра. Мистець зображає різні пори року, різні настрої. Це і осінній збір урожаю, етнічні та релігійні сценки, пов'язані зі святами, і натюрморти з плодами, і філософські роздуми на теми боротьби добра і зла, стосунків чоловіка і жінки. Роман Опалинський не зраджує собі ні в чому. Це ані у виборі сюжетах, ані у техніці левкас. Навіть цього разу у Львів-Арті ми побачили його улюбленого Юрія Змієборця. Одна з любимих моїх тем – це Юрій Змієборець і всі сцени, що пов'язані з боротьбою добра і зла. То одна з моїх улюблених тем також мені подобається. Поезія, і тут у нас картина називається «Лірика», де зображені Пегас і стосунки Пегаса з митцем, з поетом, з прозаїкою. В такому широкому розумінні, не тільки як творчість писемна, а життєва. Це художник, який має певний вторований свій шлях. На такому таланті, замішаному з працездатністю, працелюбністю і плюс експерименти, в нього виходять дуже вдалі, гарні і оригінальні речі. Такі, власне, саме його, які впізнавані, які можна впізнати. І я вважаю, що у Львові Роман Опалинський займає певну свою нішу і є, без сумніву, талановитим художником. Плани у Романа Опалинського також є грандіозними. Митців Львова, в Кракові презентація буде. Потім ще кілька виставок також по Польщі плануємо. Початок осені Відні, ну і далі буде видно вже. В рідному городку чекаю, коли відкриється гарне місце для експозиції. Поки що нема, але в плані реконструкція кінотеатру, там планується перенести і музей такий місцевий, і галерею зробити, такий осередок культури. Я планую там зібрати всіх городоцьких місців, які живуть, які колись жили, пороз'їжджалися, і зробити таку презентацію мистецтва городка. Роман Опалинський спеціально для програми «Вечірній простір».